Міська влада Хмельницького таки пообіцяла виділити землю для зоокуточка диких тварин. Як ми розповідали минулого тижня, його створив і власним коштом утримує місцевий ентузіаст. Сергій Пальохін. Покалічених і знедолених тварин йому привозять волонтери та зоозахисники, а він їх лікує і доглядає. Там єноти, ведмеді, лисиці, лелеки і навіть леви. Але термін оренди землі, на якій розташований прихисток, спливає наприкінці серпня. Місцева влада каже, упродовж тижня справа зрушить з мертвої точки. Ми домовилися, що ми разом будемо співпрацювати по цьому питанні. Ми з ним визначимося по формату цієї установи, чи це буде приватний зоопарк. Або будемо навіть обговорювати варіант створення комунального підприємства. Ми повернемося до цієї розмови, коли буде призначений новий директор КП «Парки і сквер». Я думаю, що це буде на тижні.